Що таке перемога України з вашої точки зору, і як якою може бути доля? До речі, я це питання задаю дуже багатьом: доля Росії після перемоги України? Перше, перемога України — це капітуляція Кремля. Капітуляція, яку мають з одного боку підписати представник Росії, з іншого — представники конфігурації Рамштайн. Рамштайн, я наголошую. Рамштайн, тому що це та конфігурація, яка сьогодні забезпечує підтримку України. Що стосується долі Росії, то з моєї точки зору долі... Я перепрошую, Рамштайн, тому що вони стануть і учасниками майбутньої архітектури безпеки, ну, світової. Справа в тому, що якщо подивитися суб'єктність у цьому процесі, то на першому місці стоїть Рамштайн. Угу. Тут просто проситься аналогія з усім історичним процесом. Бо якщо подивитися, хто і коли і як підписував капітуляцію, то її підписували учасники бойових змагань. Якщо взяти цю конфігурацію, то Україні допомагає Рамштайн, використовуючи механізми НАТО, використовуючи механізми Європейського Союзу. Це треба чітко розуміти, тому що ні НАТО одноособово, ні Європейський Союз одноособово не можуть забезпечувати з точки зору статутних документів в повному об'ємі таку допомогу. Просто у нас дуже часто лінуються взяти документи і почитати, чому одна країна надає допомогу, друга не надає, третя надає таку, четверта таку, Європейський Союз задіює такі механізми, НАТО такі і так далі. На все це є відповіді в нормах міжнародного права, в угодах, які укладалися. Тому конфігурація Рамштайн, її цільове призначення – це допомога Україні з використанням усіх необхідних механізмів. Доля Росії. Що стосується долі Росії, то її майбутнє після капітуляції мають визначити суб'єкти цієї федерації чи конфедерації. Це їхнє завдання. Росія складається з відповідних суб'єктів. Вони є утворювачами того, що іменується Російська Федерація. Не Путін, не Кремль, а суб'єкти федерації. І важливо на нинішньому етапі, з точки зору наративу, цілеспрямування, щоб про це почали вести розмову. Тому що всі ці народи, іменуємо росіянами, які ніякого відношення не мають до того, що до етносу Росія, чомусь обзиваються русским. Насправді, як мінімум, до них можна і доречно використовувати поняття росіяни, так як це в свій час говорив Єльцин, і говорити про федеративний чи конфедеративний устрій, який вони мають визначити. І тут дуже важливо, щоб оця суб'єктність з точки зору результатів війни була забезпечена, щоб не Кремль нав'язував, в якій формі має існувати ця держава, як вона має іменуватися, а власне суб'єкти мають вирішити, бо вони утворюють цю... Хто хоче піти, може піти. Абсолютно правильно. Той, хто не бачить перспективу в межах Російської Федерації, конфедерації і так далі, він може піти.